Йому 37, за плечима чималий життєвий досвід, а ще більше спогадів, що залишить війна. Дещо раніше Володимир проживав зі своїми рідними в Києві. Коли тяжко захворів батько, родина змушена була продати квартиру і переїхати в село. Зупинилися Сівковичі в Іванівці. Згодом, як розповів Володимир, батька не стало, а самі залишились проживати в селі. Володимир пішов працювати, адже відтепер він, як єдиний чоловік, єдиний захисник і годувальник, просто зобов'язаний був піклуватися про стареньку маму і близьких. Кожен трудовий день не вирізнявся нічим іншим, як думкою про те, що саме він, єдиний дорослий чоловік у сім'ї, повинен працювати і забезпечувати своїх рідних. Скажіть, будь ласка, де працювали до війни, до того, як потрапили на схід? Ріелтором, промотором. Квартири продавав в Києві. Ну, а так більше нічим. Работав тут, в селі работав, в Івановці. На заводі работав, там декором. Ну, много де работав. Двері діяли там. Про те, що відбувається на сході, Володимир знав. А коли отримав повістку і сам, без вагань пішов на фронт. Адже думка, хто, якщо не я, не покидала чоловіка. Ну, коли була втора мобілізація, прийшла повістка, я прийшов. І все, і поїхав. Вначалі Десну, а потім поїхав на ротацію в Дебальцево одразу. Там побули до Нового року, потім ротація перед Новим роком. Отпустив нас додому. Побили 2 тижні вдома, і опять на ротацію, опять до Бальцева, і там вже опалював окружання. Так. І там вже таке саме інтересне було. Рік життя на сході, боротьба за батьківщину і життя. За цей період було всього. Були моменти, ніби все, що відбувається навколо тебе, це фрагменти з фільму про війну, говорить Володимир. Прикро й те, що втратив на сході двох побратимів, двох найкращих друзів. Ну, в пам'ять запала взагалі все. Ну, самое такое неприятное это было, когда мы были в окружении, когда уже ни к нам не могли попасть солдаты, ни мы были не могли выйти. Не знали, куда уже уходить, потому что не было ни связи, ничего такого. И вот, кстати, вот сегодня, 7 месяцев, как вот 15 числа, вот в феврале, убили мы двух друзей, когда мы стояли вместе на посту, там, расстреляли. И потом 17 февраля мы выходили из Дебальцева, тоже пешком тоже, без координат, без вообще без ничего, как, куда идти. Люди просто шли по полю, по нам стреляли там градами, минами, гаубиц. В общем, как вот раньше смотрел фильмы про войну, там, когда с немцами воевали, то же самое. Зі смутком розповів військовий і про бабусю, яка не полишила власної домівки і кожного ранку приносила свіже молоко і пироги солдатам. Це зігрівало кожного, додавало сили і впевненості. Проте, коли наші солдати полишили територію, сепаратисти жорстоко розстріляли літню жінку. Кстати, да, там була там одна бабушка, там з нами окруження була, ну, місце. Вона нам кожне утро приносила молоко і творог з пирожками, там всякими. Мы давали консервы, у нас их было много. Она нам такое молочную, там 8 коров было, люди поставили коровы. Она за ними смотрела, много молока у нее. И там нас так угощала нас. Но, к сожалению, как мне известно, может, дай бог, это неправда, когда мы туда вышли с Дебальцева, ее сепаратисты расстреляли. З цими подіями мені вдалося переосмислити власне життя, ділиться Володимир, який має велике бажання здобути вищу освіту і бути юристом. Ця думка виникла саме тоді, коли чоловік зрозумів, що не знає про свої права як військового АТО нічого. Ну, насчет земельних ділянок, там у нас в Ставищах там є такий дядя Хаміч Віталій, не пам'ятаю його отчество. Тому що там не дуже сприяє, я сподіваюся, що там скоро це все подвинеться. Будемо сподіватися. Так. Землі нема, початки нема, нічого нема. Я думаю, що така маленька Україна, що не хотіла землі там солдатам. Тому заслужили хоч чого там. Надіюсь, думаю, що якщо я землю то получу, надіюсь. І не дай Бог, коли вона ще не закінчиться, планую далі чимось далі служити. По контракту або як там вийде. Тому що, ну, ніж смисла тут сидіти, якщо там наші ребята гибнуть. Весь рік на сході військового підтримували і молилися за нього вдома рідні і близькі. Для них Володимир – справжній патріот, захисник та герой. Після війни прийшов дуже не такий, як він. Ми тільки раді тільки тим, що він живий повернувся і все. Поки був на війні, так. Мамі постійно плохо було серце.
Неоголошена війна на Сході продовжується. Якщо потрібно, піду знову, говорить Володимир. А поки що головне на сьогодні – це одружитися, в подальшому виховати 3 діточок, для яких чоловік вже і імена придумав. Було б тільки де жити. Адже родина Володимира з 5 осіб сьогодні мешкають в одній кімнаті, що орендують у місцевих жителів. Проте цю проблему невдовзі вирішать. На сесії сільської ради було прийнято рішення про надання двокімнатної квартири в користування сім'ї мінімум на 10 років. І через тижнів-два вони зможуть вже там оселитися. Бажаємо, щоб нова сім'я Сівковичів була сповнена дитячим сміхом, щоб там панували злагода, мир і спокій, щоб задумане Володимиром збулося, а воно обов'язково так і буде. Адже це людина, яка має ціль на подальше мирне майбутнє.